26 апреля в рамках рабочей поездки в зону отчуждения и на промышленную площадку Чернобыльской атомной электростанции президент Петр Порошенко ознакомился с ходом подготовки хранилища отработанного ядерного топлива к проведению горячих испытаний. Генеральный директор ГСПЧС Игорь Грамоткин и главный инженер проекта повышения безопасности Андрей Савин проинформировали главу государства о том, как будет работать хранилище отработанного ядерного топлива, которое состоит из двух частей – установки по подготовке ядерного топлива к хранению и, собственно, самого хранилища. Рассказали о технологии приема вагона-контейнера с отработанным ядерным топливом и транспортировке контейнера с ОТВС в вагоне контейнера с Хаят-1 на Хаят-2, а также о процессе подготовки отработанного ядерного топлива к хранению. Согласно плану работ, горячие испытания окончатся в декабре этого года, после чего Хаят-2 начнут вводить в эксплуатацию. Выход Хаят на полную мощность планируется в четвертом квартале 2019 года. Напомним, что в Хаят-1 находятся более 21 тысячи ОТВС. Все они будут перемещены в новое хранилище сухого типа Хаят-2, где будут храниться в течение еще 100 лет. Далее президент переехал на площадку Чернобыльской атомной электростанции, где проходили торжественные мероприятия, посвященные 32-й годовщине аварии на четвертом блоке ЧАЭС. После возложения цветов к памятному знаку героям Чернобыля, присутствующие почтили память героев-ликвидаторов минутой молчания. На п'ятий день після вибухів виникла загроза так званого парового вибуху. Активна зона реактора могла проплавити нижню захисну пліту конструкції і бетонне перекриття реактора і потрапити в заповнений холодною водою басейн Барботор. Важко навіть уявити, що би сталося, якби розплавнене ядро реактора торкнулося б води. Тож було прийнято відповідальне рішення спорожнити басейн. Три людини, добровольці, зголосилися на цей мужній вчинок. Хай би він став і останнім в житті кожного з трьох героїв. Попри колосальні ризики, попри екстремальні умови, операція пройшла успішно. Життя тисяч людей було врятовано. І повірити в це було настільки важко, адже людський поголос одразу ж поховав трьох героїв в щільно запаяних цинкових гробах. Двоє з трьох смілівців, слава Богу, живе. Я хотів би привітати Олексія Ананенка, який зараз тут серед нас. Нагорода, як кажуть, в таких випадках знайшла героя. І прошу привітати Олексія Михайловича вашими оплесками. Орденом за мужество третьей степени награждены Алексей Ананенко, Валерий Беспалов и Борис Баранов посмертно. Награду Бориса Баранова президент вручил его внуку. Затем глава государства вручил награды за значительный личный вклад в преодоление последствий Чернобыльской катастрофы, проявленная самоотверженность и высокий профессионализм, многолетнюю плодотворную общественную деятельность и по случаю Международного дня памяти о Чернобыльской катастрофе. Медалью за труд и доблесть награждены следующие работники ГСПЧС: Дмитрий Вдовенко, Александр Гусев, Владимир Воробей, Виктор Каледин, Игорь Лагунов, Владимир Москалик, Василий Подобед, Борис Спектор, Константин Фащевский и Сергей Шаршун. Минулого тижня Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про внесення змін до загальнодержавної програми зняття з експлуатації Чорнобильської АЕС. От декілька років, починаючи з 2012 року, коли була закінчена програма, держава їй не займалася. На сьогоднішній день чітко розпланували, хто, коли і що має робити, де і чия відповідальність. Впевнений в тому, що той прогрес, який продемонстрований за останні 4 роки, був безпрецедентний. Це відзначається
наших міжнародних партнерів, донорів, держав Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Європейського банку реконструкції і розвитку, з президентом якого Сума Чакрабарті ми тут були останній раз. Зміни дозволять продовжити роботи з консервації трьох блоків, ввести в експлуатацію зазначене сховище відпрацьованого ядерного палива, ввести в експлуатацію об'єкти походження з радіоактивними відходами. І на сьогоднішній день ефективне функціонування, будівництво, запуск цієї схеми і є пряма відповідальність української влади і наших міжнародних партнерів. Бо подолання наслідків Чорнобильської катастрофи потребує чітко скоординованих зусиль всієї міжнародної спільноти. Чому так? Тому що масштаб Чорнобильської катастрофи має планетарний характер. Ніхто не відчуває себе в безпеці, поки ми не налагодили ефективну систему екологічного захисту і подолання наслідків цієї катастрофи. Він не визнає кордонів. І в Білорусі, Росії, Європі, Скандинавії, Центральній Європі, Західній Європі це може бути так само небезпечно. Тому це повністю, ця моя позиція поділяється нашими партнерами. Ще раз хочу подякувати, бо все, що тут зроблено і робиться, було би неможливо без важкої праці працівників, в першу чергу українців, на станції. Було би неможливо без фінансової підтримки Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Європейського банку реконструкції та розвитку, Організації Об'єднаних Націй, Японії, Франції, Великої Британії, Німеччини і багатьох інших партнерів. І нам треба знайти гідну відповідь і щодо соціального захисту чорнобильців, враховуючи можливості держави і бюджету. Але це має бути пріоритетом влади. Чорнобиль поставили на порядок денний безліч безпекових, інженерно-технологічних, екологічних, медичних і багатьох інших завдань і проблем. Але в той же час це випробування дало нам відчуття єдності і породило енергію мужності і солідарності. Становлення та розвиток незалежної України нерозривно пов'язані з історією боротьби з наслідками Чорнобильської катастрофи. З історіями людей, які особисто доклали свої зусилля, ризикуючи життям, для того, щоб зупинити це лихо. З історіями людей, які постраждали від цього лиха. Та нехай нинішній день завжди єднає всіх українців в нашій спільній пам'яті подій, які відбулися 32 роки тому, 26 квітня. Єднає в добрих помислах, єднає в добрих вчинках, єднає в нашому впевненому поступі повернення України в родину європейських народів, реформування України. Зробимо все можливе для того, щоб життя було безпечним. Це значною мірою залежить від ефективності нашої роботи тут, в Чорнобилі. После короткого брифинга и награждений в зале заседания административного корпуса состоялось совещание по вопросам возрождения территорий, подвергшихся радиоактивному загрязнению, и совершенствования государственной политики в сфере обращения с радиоактивными отходами. В заседании приняли участие министр социальной политики Украины Андрей Рева, председатель Киевского АГА Александр Горган, председатель Государственного агентства по управлению зоной отчуждения Виталий Петрук, руководство НАЭК «Энергоатом», Чернобыльской зоны отчуждения и ее основных предприятий. В ходе совещания Петр Порошенко отметил, что перед Украиной еще много и много лет будет стоять ответственная задача по надлежащему содержанию инфраструктуры, созданной в ходе снятия с эксплуатации Чернобыльской атомной электростанции, и обратился с предложением о направлении части средств международных партнеров на нужды Чернобыльского биосферного заповедника.
Более подробно о работе в зоне отчуждения, о мерах, которые осуществляются для преодоления последствий аварии на ЧАЭС, доложил председатель Государственного агентства Украины по управлению зоной отчуждения Виталий Петрук. Заповідник розвивається, і він фактично буде виконувати функцію буфера. Буфера між населенням за межами зони відчуження і цією територією спеціального промислового використання. Чому саме ця територія, чому ми її виокремлюємо, чому проініційовано відповідний законопроект? Тому що це вона забруднена трансурановими елементами, і на цій території неможливо буде проживати найближчі декілька десятків тисяч років. Саме тому ми сконцентрувалися і в найближчому стратегія передбачає, що на цій території буде розвиватися та промислова інфраструктура, яка є. Справа в тому, що всі сховища, які були побудовані, які будуються і які плануються будувати, вони вже знаходяться на цій території. Сховище по відпрацьованому ядерному паливу, яке цього року розпочало будівництво енергоатома, воно теж знаходиться на цій території. Тому саме цю територію ми будемо посилювати з точки зору фізичного захисту, з точки зору доступу населення на цю територію і розвитку тієї інфраструктури сучасної на сьогоднішній день, яка у нас є. На Чорнобильській станції минулого року завершено будівництво комплексу переробки твердих радіоактивних відходів, завершено будівництво заводу рідких радіоактивних відходів. Цього року ці два підприємства будуть вводитись в експлуатацію. Також новий безпечний конфаймент цього року планується введення в експлуатацію і так само завершення гарячих випробувань. В цілому, сконцентрувавшись саме на території промислового використання, всі ці об'єкти, які ви бачите, вони будуть функціонувати як єдиний комплекс, доповнюючи один одного. Ми вже зараз перейшли до того, що ми знімаємо дублювання функцій між різними підприємствами зони відчуження, враховуючи те, що це все-таки бюджетні кошти, тому що фонд РАВ, фонд поводження з радіоактивними відходами, він в складі державного бюджету, і тому ми вже працюємо над тим по оптимізації видатків і по зняттю дублюючих функцій якраз між підприємством зони відчуження. Ця робота нами ведеться. После доклада председателя Госагентства президент сообщил, что по итогам данного совещания подпишет соответствующий указ о мерах, направленных на реабилитацию территории зоны отчуждения и срочного решения насущных вопросов. Далее перед собравшимся выступил генеральный директор государственного специализированного предприятия Чернобыльской атомной электростанции Игорь Грамоткин. Действительно, новый безопасный конфаймент – это объект, который ни разу нигде в мире не сооружался. Это не просто сложное инженерное сооружение, но а также очень сложное сооружение, которое обеспечивается в работе более чем 700 систем. За прошедший год мы не только смонтировали эти системы, мы не только начали их эксплуатацию, но, к сожалению, были вынуждены проводить замены отдельных частей оборудования, замены отдельных систем, потому что не могли достигнуть критериев, которые определены в проекте. Хотелось бы отдельно отметить, что наши требования были поддержаны нашими коллегами из Европейского банка реконструкции и развития, были поддержаны донорами, и мы добивались работоспособности всех систем в соответствии с проектными решениями. Так, например, в прошлом году была заменена значительная часть электротехнического оборудования. Мы фактически начали все перепроектировать только потому, что не могли достигнуть критериев. Вы знаете, эта работа была очень сложной и психологически, потому что нам приходилось фактически перезаниматься перепроектированием и заново монтировать всю электротехническую часть, заново работать над системой основных кранов. Вот. И кроме этого мы столкнулись с очень тяжелой проблемой герметизации арки с существующими строительными конструкциями. К сожалению, наследие 1986 года, когда очень тяжелая радиационная обстановка, не позволяло нам это совершить быстро, вот, поскольку за этим стояла жизнь и здоровье людей. Но нам удалось в этом году с этим справиться. Сегодня, на данный момент, все работы, критические работы завершены. Мы закончили монтаж оборудования, мы закончили общестроительную часть. И сейчас активно идет работа, связанная с вводом в эксплуатацию и с испытанием всех систем на этом объекте.
Дело в том, что вся мировая общественность, страны-доноры в первую очередь, которые финансировали наши проекты, ожидают от нас дальнейшего продолжения работ по претворению объекта укрытия в экологически безопасную систему, перевод его в безопасное состояние. Так вот, я хочу вас, как президента страны, заверить. Сегодня коллектив Чернобыльской АЭС подготовлен и готов к началу работ по демонтажу. И я вас очень прошу, чтобы сразу же, как только мы подпишем акт ввода в эксплуатацию арки, пока у нас будет 2 года опытно-промышленной эксплуатации, приступить немедленно к демонтажу. Мы начнем переводить объект укрытия в безопасное состояние уже в декабре. Мы начнем эти работы, и мы продемонстрируем донорам, что мы верны своим обязательствам. Мой коллектив, наша станция к этому готова. Я теж хочу лише підтвердити це, що під час зустрічі ми з донорами, і мова йдеться про EBRD, і по наших французьких колег, і компанії, які були, вони відзначали надзвичайно високий рівень компетентності і професіоналізму тих українських працівників, які працювали на конфайнменті. Інша справа, що на сьогоднішній день ці працівники вже працюють цій французькій компанії в багатьох країнах світу. Але я впевнений, що ми їх повернемо, бо це унікальний досвід, який не має ніхто в світі. Совещание продолжил министр социальной политики Украины, после которого выступил председатель Киевского областного совета. И общие вопросы обращения СРАО атомных электростанций Украины осветил президент НАЕК «Энергоатом» Юрий Недашковский. Подводя итоги совещания, президент подчеркнул, что ему очень импонирует, как в последнее время изменилась тональность совещаний, касающихся чернобыльских вопросов. Если раньше шла речь исключительно о трагедии и память о ней, то сейчас есть четкое понимание, что нужно делать и чья это зона ответственности.